Сьогоднішня історія називається Карлсон б'ється об заклад. Якось малий повернувся зі школи додому сердитий і з великою гулею на лобі. Мама була в кухні. Побачивши гулю, вона, як малий, і сподівався дуже перелякалась. Що з тобою сталося, дитино? спитала вона, пригортаючи малого до себе. Крістер шпурнув у мене каменем. Похмуро відповів малий. Каменем? От поганий хлопчисько. вигукнула мама. Чому ж ти не прийшов і не сказав мені? Малий здвигнув плечима. Навіщо? Адже ти не вмієш шпурляти камінням? Ти б ні разу не зуміла влучити навіть у стіну дровітні. Ото дурненький, сказала мама, невже ти думаєш, що я стану кидати в крістера камінцем? А чим же ще ти можеш кинути? здивувався малий. Принаймні замашнішого ти нічого не знайдеш. Мама зітхнула. Вона не зрозуміла, що не тільки крістер при нагоді шпурляє каміння. Її власний пестунчик ані трохи не кращий, просто не віриться такий маленький хлопчик з милими синіми очима і такий розбишака. Скажи, а чи не можна взагалі обійтися без каміння, мовила мама. Адже про все можна домовитись. Знаєш, малий, на світі немає такого, про що не можна було б спокійно поговорити. І дійти згоди. Ні, є, мамо, сказав малий. Наприклад, учора. Я саме теж бився з крістером. І зовсім дарма, перебила його мама. Замість битися ви могли б розв'язати свою суперечку словами. Малий сів біля столу і підпер руками свою розбиту голову. Ти так гадаєш? спитав він блимнувши на маму очима. Крістер сказав мені Я тебе наб'ю. Отак і сказав, а я йому відповів Ні, не наб'єш. То як же після цього ми могли розв'язати суперечку словами? Ти можеш мені пояснити? Мама не знала, що на таке сказати, і їй довелося припинити свою проповідь про мир. Її малий розбишака сидів насуплений, тому вона поспішила поставити перед ним чашку теплого шоколаду та свіжі булочки. Це було те, що малий любив. Він почув приємний запах свіжого печива, ще коли піднімався сходами, а мамині чудові булочки з цинамоном принаймні хоч трохи полегшували йому життя. Малий із вдячністю відкусив булочку, і, поки жував, мама наліпила йому на гулю пластир. Тоді легенько поцілувала його в пластир і спитала. А що у вас із крістером сьогодні зайшло? Крістер і гуніла кажуть, ніби я все видумав про Карлсона, що живе на даху. Кажуть, що він просто вигадка. А хіба це не правда? Обережно спитала мама. Малий підвів погляд от чашки з шоколадом і сердито зиркнув на маму. Ну, хоч ти, принаймні, можеш повірити мені, сказав він. Я питав Карлсона, чи він бува не вигадка. І що ж відповів Карлсон? Сказав, що коли б він був вигадка, то це була б найкраща на світі вигадка. Проте Карлсон якраз не вигадка, мовив малий і взяв ще одну булочку. Карлсон вважає, що навпаки крістер і гоніла вигадка, страшенно безглузда вигадка, каже він, і я теж так гадаю. Мама нічого на це не відповіла. Вона знала, що все одно не переконає малого, тому тільки мовила. Я вважаю, що тобі слід більше гратися з крістером і гуніллою і менше думати про Карлсона, що живе на даху. Карлсон, у кожному разі не в мене камінцями, сказав малий і помацав гулю на лобі. Раптом він щось згадав і радісно посміхнувся до мами. О, я мало не забув. Сьогодні я вперше побачу, де живе Карлсон. Але він одразу ж пожалкував, що проговорився Ну й дурний, хіба можна казати про таке мамі? Проте ці слова не здалися мамі страшнішими і небезпечнішими за все інше, що малий розповідав про Карлсона, і вона безтурботно мовила Ну що ж, це для тебе, мабуть, дуже цікаво. Однак вона навряд чи була б така спокійна, якби вдумалася в те, що сказав їй малий, адже уявіть собі тільки, де жив Карлсон. Малий устав з за столу наїдений і цілком задоволений своїм життям. Гуля на лобі більше не боліла, в роті залишився чудовий смак булочок з цинамоном. У вікно до кухні зазирало сонце, а мама в своєму картатому фартусі була така мила. Малий підійшов до неї і пригорнувся. Я так люблю тебе, мамо, сказав він. Мене це дуже тішить, сказала мама. Люблю, бо в тебе все таке рідне. Потім він пішов до своєї кімнати. І став чекати на Карлсона. Вони мали сьогодні разом вирушити на дах, і коли б Карлсон був тільки вигадка, як заявляв Крістер, то навряд чи малий міг би туди попасти. Малому довелося чекати довго. Я прийду по тебе приблизно годині о третій, чи о четвертій, чи о п'ятій, але ні в якому разі не пізніше шостої. Сказав йому Карлсон. Малий не зовсім зрозумів, коли ж саме Карлсон має намір прийти. І спитав його ще раз Принаймні не пізніше сьомої, відповів той. Однак навряд чи буду до восьмої. Чекай мене десь приблизно о дев'ятій, після того як проб'ють зягарі. Малий чекав цілу вічність. І врешті йому самому почало вже здаватись, що Карлсон тільки вигадка. Та раптом почулося дзижчання моторчика, і до кімнати влетів Карлсон, веселий і бадьорий. О, я вже не можу тебе дочекатися. вигукнув малий. Ти коли обіцяв прийти? Я сказав, що прийду приблизно, от і я прийшов приблизно. Він попрямував до акваріума малого, у якому плавали яскраві рибки, занурив у воду обличчя і почав жадібно пити. Обережно, там мої рибки. скрикнув малий. Він злякався, що Карлсон може проковтнути кілька рибок. Коли в людини гарячка, їй доводиться багато пити, мовив Карлсон. І якщо вона ненароком проковтне одну дві рибки, то це дурниці не варто й згадувати. У тебе гарячка? спитав малий. «А вже ж, помацай, відповів Карлсон і притулив руку малого собі до чола. Проте малий не відчував, щоб Карлсон був дуже гарячий. Яка в тебе температура? спитав він. Тридцять сорок градусів не менше. Малий нещодавно хворів на кір і добре знав, що значить мати гарячку. Він похитав головою і сказав Ні, по-моєму ти не хворий. «О, ти ж поганий хлопчисько. закричав Карлсон і тупнув ногою. Хіба я вже й захворіти не можу, як усі інші люди. Ти хочеш бути хворим? здивувався малий. Звичайно, кожен цього хоче. Відповів Карлсон, я хочу лежати в ліжку з великою превеликою гарячкою. Ти прийдеш довідатися, як я себе почуваю, і я скажу, що найхворіший у світі. Ти спитаєш, чи я нічого не хочу, і я відповім, що коли я такий страшенно хворий, то нічогісінько мені не треба, ну, крім величезного торта і купи тістечок, і кілька десяти плиток шоколаду, а і торби цукерків. Карлсон очікувально дивився на малого, а той стояв зовсім розгублений, не знаючи, чи він зможе дістати все те, що бажає Карлсон. «І я хочу, аби ти став мені за матір, вів далі Карлсон. Ти умовлятимеш мене випити якісь бридкі ліки і пообіцяєш за це п'ять ере. Ти пов'яжеш мені шию вовняним шарфом, а я скажу, що він кусається. І погоджуюсь зостатися в ньому тільки за п'ять ере. Малому дуже захотілося стати Карлсонові за матір, та це означало, що йому треба буде спорожнити свою скарбничку. Вона стояла на книжковій полиці гарна, повна повнісінька Малий приніс із кухні ножа і заходився добувати з неї п'ятиерові монети. Карлсон ревно допомагав йому і страшенно радів, коли із скарбнички викочувалась монета. Там були монети по десять і по двадцять ре, але Карлсонові найбільше подобались п'ятаки. Потім малий помчав до крамнички і майже на всі гроші накупив цукерків та шоколаду. Коли він віддавав крамареві свої скарби то на мить згадав, що збирав ці гроші на собаку. Він тяжко зітхнув, але тут же подумав, що той, хто має стати Карлсонові за матір, не може дозволити собі тримати собаку. Повертаючи назад, малий розсовав ласощі по кишенях і заглянув до вітальні. Там уся родина мама і тато, і боссе і бетан. Пили після обідню каву. Та сьогодні малому ніколи було сидіти з ними. На мить він подумав чи не покликати їх до себе в кімнату познайомитися з Карлсоном, але, добре все зваживши, відмовився від цієї гадки. Адже сьогодні вони могли перешкодити йому піти з Карлсоном на дах краще відкласти знайомство до іншого разу. Малий узяв стаці жменю мигдалевого печива, бо ж Карлсон сказав, що його він теж хоче, і поспішив до своєї кімнати. Як ти довго змушуєш мене чекати, мене такого хворого і нещасного, докірливо сказав Карлсон. Температура піднімається по кілька градусів на хвилину, і зараз на мені уже можна було б зварити яєчко. Я поспішав, як лиш міг, виправдовувався малий, і стільки всього накупував. Але ж ти залишив п'ятиерову монету. Я повинен одержати п'ять ере за те, що мене кусає шарф. Злякано перебив його Карлсон. Малий заспокоїв його, сказавши, що зберіг кілька п'ятаків. Карлсонові очі радісно заблищали і він застрибав на місці від задоволення. О, я найхворіший у світі, сказав він, нам треба поспішати покласти мене до ліжка. І тут малий уперше подумав, як він дістанеться на дах, не вміючи літати. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон, я посаджу тебе на спину і гайда, просто до моєї хатки. Тільки ти пантруй, щоб пальці не попали в пропелер. Ти справді думаєш, що в тебе вистачить сили донести мене на собі? спитав малий. Там видно буде, відповів Карлсон. Важко, звичайно, уявити собі, що я, такий хворий і нещасний, подолаю з тобою хоч половину шляху. Але завжди є вихід. Коли я відчую, що в мене більше немає сил, я можу тебе скинути. Малому не здавалося, що це добрий вихід скинути його на півдорозі вниз, і він трохи занепокоївся. Та нічого, все повинно бути гаразд, потішив його Карлсон. Якби тільки мотор не відмовив. А як відмовить, ми тоді упадемо вниз? спитав малий. А як же? Ляп і впадемо. Радісно підтвердив Карлсон. Проте це дурниці не варто й згадувати. додав він і махнув рукою. Малому нічого не залишалось, як погодитись, що то дурниці. Він надряпав на клаптикові паперу записку мамі й татові і поклав її на столі. Я на горі в Калсона, що живе на даху. Звичайно, було б найкраще. Коли б він устиг повернутися, поки ця записка попаде їм на очі. Однак якщо вони часом почнуть його шукати, то хай знають, де він, а то може вийти так, як було уже раз, коли вони гостювали у бабусі, і малому заманулося самому покататися поїздом. Тоді мама плакала і питала. Як же ти, малий, так забажав покататися поїздом, то чому не сказав нам? Тому що я справді хотів покататися, відповів малий. Так само було і зараз. Він хотів вибратися з Карлсоном на дах, і тому було найкраще нікого не питати. Коли вони похопляться, що його нема вдома. То він у кожному разі зможе виправдатися, що залишив записку. Карлсон приготувався летіти. Він покрутив за гудзика на животі, і моторчик почав працювати. Стрибай мені на спину. вигукнув він. Ми вирушаємо. І вони справді вилетіли крізь вікно і піднялися в повітря. Спочатку Карлсон зробив круг. Над найближчим дахом, щоб випробувати моторчик. Моторчик гуркотів так рівно і надійно, що малий зовсім перестав боятися. Навпаки, йому така подорож була дуже приємна. Врешті Карлсон приземлився на свій дах. Тепер побачимо, чи ти втрапиш до моєї хатки, мовив він. Я не скажу тобі, за яким саме демарем вона міститься, ти сам знайди її. Малий ще ніколи не бував на даху, але він не раз бачив якихось чоловіків, що, прив'язавши себе мотузкою до демаря, ходили по даху і згортали сніг. Малий завжди заздрив їм, а зараз він сам має таке щастя. Хоч, правда, він не був прив'язаний мотузкою до димаря, і в нього аж усередині хололо, коли він, утримуючи рівновагу, переходив від димаря до димаря, і ось за одним із них малий справді побачив Карлсонову хатку дуже гарну хатку з зеленими віконницями і з грабним ганочком, де можна було сісти відпочити. Проте зараз малому хотілося якнайшвидше зайти всередину, щоб на власні очі побачити оті всі парові машини, картини з півнями та інші речі, що мав Карлсон. Над дверима висіла табличка з написом, аби всі знали, хто тут живе. Малий прочитав Карлсон, що живе на даху. Найкращий у світі, Карлсон. Карлсон відчинив навстіж двері і вигукнув Прошу, любий Карлсоне, і ти малий теж. І перший заскочив до хатки. Мені зараз треба лягти до ліжка, бо я найхворіший у світі. крикнув він і стрімголов кинувся на червону дерев'яну канапу, що стояла під стіною. Малий убіг слідом за ним. Він аж тремтів від цікавості. У хатці було дуже затишно. Це малий одразу помітив крім дерев'яної канапи, там стояв ще столярний верстат, що водночас правив Карлсонові і за стіл шафа, два стільці і плитка з залізними градками. Там, певно, Карлсон готував собі їжу. Але парових машин не видно було. Малий довго оглядався по кімнаті, проте їх не побачив і врешті спитав А де ж твої парові машини? Мої парові машини? М -г -г -г. Вони всі вибухнули не інакше, як зіпсувались запобіжні клапани. Однак це дурниці не варто й згадувати. Малий знову оглянувся. А твої картини з півнями вони теж вибухнули? глузливо спитав він. Та ні, не вибухнули, відповів Карлсон. Он, дивись. І він показав на пришпилений до стіни біля шафи аркуш картону. В одному куточку на ньому справді був намальований півень маленький червоний півник. Решта картону була чиста. Картина називається Дуже самітний півень, промовив Карлсон. Малий глянув на цього маленького півника. Але ж Карлсон казав, що має тисячі картин із найрізноманітнішими півнями. І це все виявляється лише один жалюгідний півник. Цей дуже самітний півник намальований найкращим у світі майстром малювати півнів сказав Карлсон, і голос його затремтів. Ох, яка ця картина прекрасна і смутна. Але ні, мені не можна зараз плакати, бо от сліз піднімається температура. Карлсон откинув згорілиць на подушку і схопився за голову. Ти, мав би бути мені за матір, то ж будь, простогнав він. Малий добре не знав, з чого йому починати, тому нерішуче спитав Ти маєш якісь ліки? Маю, але не такі, які б хотів, відповів Карлсон. У тебе є п'ять ере. Малий витягнув з кишені п'ятака. Дай їх мені, сказав Карлсон. Малий дав йому монету, і Карлсон затиснув її в кулаці. Вигляд у нього був хитрий і задоволений. Сказати тобі, що за ліки я хотів би прийняти? Каши, мовив малий. Знахарський порошок Карлсона, що живе на даху. Ти повинен узяти трохи цукерків, трохи шоколаду, додати стільки ж печива, все це потовкти і добре змішати. Як тільки ти приготуєш ці ліки. Я відразу прийму першу дозу. Вони дуже помагають від гарячки, сказав Карлсон. Щось мені не віриться, зауважив малий. Давай поб'ємось об заклад, мовив Карлсон. Закладаюсь на шоколадку, що вони допоможуть. Малий вирішив, що певно мама саме це мала на думці, коли казала, що суперечку можна розв'язати словами. Ну, давай же закладемося, наполягав Карлсон. Давай, погодився малий. Він витяг одну з двох шоколадок, що купив у крамниці, і поклав на верстат, щоб видно було, на що вони заклалися. Потім заходився готувати ліки за Карлсоновим рецептом. Він поклав у чашку кілька цукерок і кілька кусочків малинового мармеладу. Додав трохи шоколаду і все потовк та перемішав, тоді покришив мигдалеве печиво і теж висипав у чашку. Таких ліків малий ще з роду не бачив, але вони були на вигляд дуже смачні, і він погодився б і сам трошки захворіти, аби спробувати їх. Однак Карлсон сів на ліжку, роззявивши рота, мов пташеня. І малий поспішив із ложкою до нього. Всип у мене велику дозу. попросив Карлсон. Малий так і зробив. Потім вони посідали і мовчки стали чекати, поки в Карлсона спаде гарячка. За півхвилини Карлсон заявив Твоя правда, ці ліки не помагають від гарячки. Давай мені тепер шоколадку. Тобі дати шоколадку? Здивувався малий. Адже я виграв заклад. А вже ж, виграв ти, значить, мені треба дати шоколадку, щоб я хоч нею втішився. Немає в світі справедливості. А ти всього лиш поганий хлопчисько, який хоче з'їсти шоколадку тільки тому, що в мене не спала гарячка. Малий неохоче подав шоколадку Карлсонові. Той миттю надкусив її і, жуючи, сказав. Чого ти похнюпився? Ось коли я наступного разу виграю, шоколадку одержиш ти. Він швидко жував, а коли доїв шоколадку до останньої крихти, то ліг горілиць на подушки і тяжко зітхнув Які нещасні хворі люди, і я теж нещасний. Не інакше, як доведеться спробувати подвійну дозу ліків, хоч я більше не вірю, що це допоможе. Та ні, я певен, що подвійна доза допоможе, поспішно сказав малий. Давай поб'ємося об заклад. Малому не гріх тепер було теж схитрувати. він анітрохи не вірив, що гарячка в Карлсона спаде навіть від потрійної дози того порошка, але йому дуже хотілося цього разу програти. В нього залишалася ще одна шоколадка, і він мав її дістати, коли виграє Карлсон. Ну що ж, давай закладемось, сказав Карлсон. Приготуй мені подвійну дозу. Коли треба збити гарячку, то нічим не слід нехтувати. Треба геть усе спробувати і подивитися, що з цього вийде. Малий приготував подвійну дозу ліків і всипав їх Карлсонові у роззявлений рот. Потім вони знову посідали і мовчки стали чекати. За півхвилини Карлсон, сяючи од радості, зіскочив із канапи. Спала. вигукнув він. Гарячка спала. Ти знову виграв дай сюди шоколадку. Малий зітхнув і віддав Карлсонові свою останню плитку. Карлсон незадоволено поглянув на нього. Таким упертим, як ти, взагалі не слід битися об заклад. Сперечатися можуть тільки такі, як я. Чи програв Карлсон, чи виграв, він завжди сяє, мов сонечко. Якусь мить панувала мовчанка, тільки Карлсон дожовував шоколад. Нарешті він сказав. Коли ти вже такий ласун і не нажера, то давай поділимо решту по братському. В тебе є ще цукерки. Малий понишпорив у кишені. Ось є три, сказав він і вийняв дві цукерки та одну мармеладку. Три на двоє не ділиться, сказав Карлсон. Це знає навіть маленька дитина. І швидко схопивши з долоні малого мармеладку, він проковтнув її. Отепер можна ділити, додав він. Карлсон жадібними очима поглянув на два цукерки. Один з них був ледь ледь більший. Тому що я дуже делікатний і дуже скромний, то дозволю тобі взяти першому. Але не забудь, що той, хто бере перший, повинен вибрати менший цукерок, сказав він. І суворо глянув на малого. Малий трошки подумав і тут же знайшов, що сказати. Я хочу, щоб ти узяв перший. Ну, добре, коли ти такий упертий, мовив Карлсон і, схопивши більший цукерок, миттю засунув його до рота. Малий подивився на маленький цукерочок, що лишився в нього на долоні. Стривай! Ти ж сам казав, що той, хто бере перший, повинен вибрати менший. Ех ти, малий ласуне, мовив Карлсон. А коли б ти вибрав перший, то який цукерок ти б собі узяв, га? Я справді взяв би менший. Твердо відповів малий. То чого ж ти репетуєш? спитав Карлсон. Ти ж і так маєш менший. Малий знову подумав, що, певно, це і є розв'язувати суперечку словами, про що йому говорила мама. Однак він не вмів довго гніватись, до того ж був радий, що в Карлсона вже минула гарячка. Карлсон теж згадав про це Я напишу всім лікарям на світі, мовив він, і пораджу їм, чим лікувати гарячку. Спробуйте знахарський порошок Карлсона, що живе на даху, напишу я. Це найкращі у світі ліки від гарячки. Малий ще не з'їв свій цукерок. Він був такий гарний і смачний, що малий хотів спершу на нього надивитися але не встигнеш засунути цукерок до рота, як його вже й нема. Карлсон теж дивився на цукерок. Він довго не зводив з нього погляду. Потім нахилив голову і сказав Давай поб'ємося об заклад, що я зможу взяти в тебе цукерок так, що ти й не помітиш. Ні, не зможеш. заперечив малий. Не зможеш, якщо я триматиму його на долоні і весь час дивитимусь на нього. Ну, давай закладемось. повторив Карлсон. Ні, сказав малий. Я знаю, що виграю, і тоді ти знову забереш цукерок. Малий відчував, що такий спосіб закладатися неправдивий. Адже коли він закладався з боссече бетан, то винагороду діставав той, хто вигравав. Я поб'юся об заклад, але тільки в правдивий спосіб, щоб цукерок дістав той, хто виграє, сказав малий. Як хочеш, малий ненажеро. Значить, ми закладаємось, що я зможу в тебе взяти цукерок так, що ти не побачиш. Гаразд, погодився малий. гокус фокус філіокус? вигукнув Карлсон і схопив цукерок. гокус фокус філіокус повторив він і засунув його до рота. Стривай. закричав малий. Я ж бачив, як ти його брав. «Е, бачив. Перепитав Карлсон і поспішно проковтнув цукерок. Тоді ти знову виграв. Я ще ніколи не зустрічав хлопчика, якому так щастило б. Так, але цукерок. почав малий, зовсім збитий з пантелику. Адже його повинен був дістати той, хто виграє. Еге ж, щира правда, погодився Карлсон. Однак цукерок зник. І я ладен закластися, що не можу зробити так, аби він знову з'явився. Малий промовчав, проте поклав собі сказати мамі, як тільки побачить її, що розв'язувати суперечку словами, то дурне діло. Він засунув руки в кишені. І подумати тільки там був ще один цукерок, якого він раніше не помітив. Великий великий, чудовий цукерок. Закладемося, що в мене є ще один цукерок. Закладемося, що я його зараз же з'їм, закричав малий і поспішно засунув цукерок до рота. Карлсон насупився і сів на ліжко. Ти обіцяв бути мені за матір, сказав він. А сам тільки те й робиш, що напихаєшся ласощами. Я ще ніколи не бачив такого жадібного хлопчиська. Він замовк і ще більше насупився. До того ж, я не дістав п'ять ере за те, що мене кусає шарф, сказав він. Не дістав, але ж у тебе не зав'язане горло, мовив малий. Хіба я винен, що в мене в хаті немає шарфа? Та якби він був, я замотав би ним шию, і він кусався б. І тоді я дістав би п'ять ере. Він благально подивився на малого, і на очах у нього виступили сльози. Я повинен терпіти через те, що в мене немає шарфа. Ти так думаєш, га? Ні. Малий так не думав, і тому він віддав Карлсонові, що живе на даху, свої останні п'ять ере.